Доброго здоров'я бажає програма за філіжанкою кави своїм глядачам. І доброго здоров'я ми бажаємо професорові Івану Монолатію, який сьогодні працюватиме у нашій програмі. Доброго дня. Дуже рада вас бачити, пане Іване. І ем, сьогодні, мені здається, темою нашої розмови могла б бути така столітня ретроспектива. 2020 рік. А що відбувалося у 1920 році? Здається, в, нашому, в нашій історії ці дати мають якесь певне наближення і мають якусь певну схожість. Спасибі, пані Олю. Навзаєм мені дуже приємно. Завжди розмовляти на такі теми, вони пов'язані із історією, з політичними взаємними сучасності. А 100 років тому було все дуже складно, мабуть, так, тому що Україна втрачає свою державність. Вона її втрачає поступово, віддаючи шматок за шматком своїм сусідам, передусім території. Вона робить це несвідомо, а завдяки міжнародній політиці, я би сказав, так, коли великі держави абсолютно не. Не намагалися врятувати українську державність, не було жодних союзників чи стратегічних партнерів, які є сьогодні, слава Богу, в Україні. І тому українська державність була переречена на поразку, переречена на поразку не лише через зовнішні фактори, так про які сьогодні будемо говорити, але передусім і через невлаштованість внутрішньополітичного життя, через розбалансування національних еліт, якщо вони на той час були ще тоді. Через те, що український політичний провід конче не розумів необхідності об'єднатися, не розумів ідеї соборності на той час. І знову ж таки, великі держави вирішували все за Україну і без України, як це відбувалося на великих міжнародних конференціях чи форумах. А сьогодні бачимо щось подібне і бачимо небезпеку у того, що Україну можуть. Просто не розуміти і не чути, і дуже часто це вдається в умовах інформаційної війни, яка провадиться державою агресором проти України. І бачимо підспівувачів цього хору антиукраїнського в цілій Європі, і не лише у Європі. І це велика загроза для національної безпеки нашої держави. Пане Іване, сто років тому. Знову прослідковувалася якась така інфантильність влади, якесь нерозуміння того, для чого ви цю владу взяли, для чого ви її маєте, чи ті внутрішні чвари непорозуміння вони ставали якось вищими від тієї головної мети мети державності. Що відбувається сьогодні? Чи можна це порівнювати, чи можливо це просто так на перший позір? Я думаю, що це можна порівнювати і треба конче, тому що ми маємо все ж таки вилікуватися від цих травм історичних, які тяжіють над Україною вже понад 100 років, так це своєрідне зачароване коло, яким ми ходимо. Ми намагаємося сподобатися нашим сусідам. Нам кажуть про конструювання нової ідентичності, так і з ким ми повинні радитися. А насправді оця інфантильність еліт. Ця антиукраїнські еліт і в тому часі 100 років тому, і сьогодні, вона надто шкодить українській державності, українській державі. Це радше, так як писав свого часу Хосе Ортега і Гасет, безхребетність української політичної нації, безхребетність українського політичного проводу. І чомусь так складається, що лише ми починаємо нарешті будувати власну державність, будувати власну тотожність, власні ідентичності, і нам відразу починають вказувати передусім сусіди і великі держави, як ми повинні це робити, з ким ми повинні говорити, кого переконувати, з ким домовлятися. І ці домовленості відбуваються абсолютно не з української точки зору, не через український інтерес, я би сказав, український державницький інтерес. Насправді маємо повторення цієї ситуації дуже загрозливе, тому що і сто років тому, і трохи, якщо ми подивимося, вглиб подій української революції, оскільки це хронотоп української революції, і сьогодні бачимо, що на великих міжнародних конференціях, на великих міжнародних форумах голос України радше є непочутий і не врахований. І це останні події політичного життя нашого показують. Це і Мюнхенська безпекова конференція, так? Коли ми побачили залаштунками цього, справді дуже поважного міжнародного форуму підготовлені рекомендації для України, які вона повинна беззастережно була б сприйняти, так і прийняти на себе, взяти певні зобов'язання. І побачили ми те, що сьогоднішній політичний провід нашої держави він абсолютно не реагував на. Заклики опозиційних політиків сьогодні, так на їхній ремінісценції цього погляду, все вважалося, що все нормально. Так, все йде своїм, своєю чергою, і нам лише треба погодитися, намагатися замиритися так з агресором, замиритися з його сателітами у Європейському Союзі, на американському континенті, адже політичні еліти. Світові, вони, вочевидь, втомилися від української кризи, як вони її називають, так не називаючи події війною, так і агресією проти суверенної держави. І бачимо, що і два і 100 років тому, в 1920 році, в 1919 році, коли розпочинаються перемовини в Парижі, передусім на Парижській мирній конференції. Українська справа була загрожена, загрожена навіть тим, що не було єдиної української делегації. І знову Париж. і знову Це нормандської зустріч. Так. Тому е, дуже, дуже сумно е, спостерігати на це все і історикам, вочевидь, і політологам, тому що оці уроки історії, вони, як вони проступають назовні, і ми бачимо, що розуміння того, і бачимо. Його немає насправді. так? І бачимо, що уроки історії вони справді нікого нічого не навчили. Звісно, це риторичне запитання, чи наші політики, наш політичний провід, сучасний, знає історію України, чи він хоче її знати, так? А коли він би знав це, то він би знав, з ким Україна повинна бути у Європі, чи поряд Європи, так, хто може захищати українські інтереси, хто може лобіювати по-хорошому українські інтереси. Тому що оцієї не лише політичної, так скажімо, не лише ідеологічної, але й культурницької промоції нашої держави сьогодні немає у світі. І це я відчуваю, коли відвідую інші країни, так коли зустрічаюся зі студентами, коли зустрічаюся з громадськими діячами, я бачу кволість зацікавлення Україною насправді. І ця кволість, вона вже, напевно, другий рік поспіль вона дуже є видима, тому що ми не можемо зацікавити своїм. Внутрішньоукраїнським хаосом наших партнерів і союзників. Ми не можемо переконати в тому, що все ж таки Україна не є корупційною країною, так, і зміни на добре у нас розпочиналися насправді, і реформи були, і вони інколи далі відбуваються, так? Але бачимо, що загалом про нас вже і не модно, мабуть, говорити у медіях, так? тому що є великий супротив інформаційний. Держава, яка зазіхнула на нашу територіальну цілісність, яка анексувала Крим. І це відбувається далі. Це відбувається далі, не лише в центральних медіях. Так? Сьогодні непоодинокі випадки, коли медіа регіональні, європейські, так, медіа місцеві абсолютно, можуть поширювати абсолютно фейкові новини. Так, і ми це бачимо також. Якщо порівняємо з тими новинами, які були і 100 років тому про участь українців, галицьких українців, передусім на Паризькій мирній конференції, але побачимо із сподів очевидців і учасників тих перемовин, що в багатьох випадках, як це не смішно виглядає, галицькі політики і політики на Дніпрянщини вони взагалі не знали мови перемовин, на які вони їхали. Лише диктатор Зунру, Євген Петрушевич, всіх вразив знанням французької мови. Лише він міг розмовляти французькою мовою з французами на цих перемовинах, оскільки французька мова це мова дипломатії, передусім міжнародної політики. І сучасники подивовували цей факт. Були українські дипломати, можемо їх взяти, мабуть, в лапки, це поняття, які не знали, як одягати костюм, як одягати краватку. Як вести себе у середовищі політиків і високих політиків і високого рангу? Ось як відображається це дилетанство, як відображається оця нефаховість? Чим вона б'є потім, і, і в такі сфери, де ми навіть можливо, ну не так швидко і не так часто розуміємо, і втручаємося в них. Ну, мабуть, такі дрібниці вони дуже багато говорять про, про співрозмовників, про тих людей, які були покликані так і державою, і своєю дипломатичною службою розмовляти на ті теми важкі, так переконувати передусім. І якщо один з закидів тодішньої сторони, що ми не вміємо переконувати або не можемо представити аргументи, бо нас розглядали лише 100 років тому як більшовиків. як... Прихильників більшовизму, і це була, напевно, найбільша образа українським визвольним змаганням, національному рухові. Цю таку фальшиву карту поширювала передусім Радянська Росія і союзники, її вже, які з'являлися в тогочасній Європі по закінченню Великої війни, Першої світової війни. І це розігрування цієї більшовицької карти і називання українців в суціль червоними, більшовиками. Людьми і нацією, яка не хоче ані приватної власності, ані жодних реформ, ані парламентського життя, себто демократії, воно спричинило те, що ми опинилися фактично на узбіччі. Степан Томашівський, відомий історик державницького і консервативного напрямку, навіть написав свого часу збірну працю під колесами історії. Власне, під колесами історії 100 років тому опинилася українська і держава, і державність. І я не переконаний, що українська державність витримала від 1920 до 1991 року навіть в радянських рамцях, межах, що це була повноцінна державність. Вочевидь, що ні. І твори літератури, твори забороненої літератури української вони про це ну промовисто, мабуть, говорять. Пане Іване, ми говоримо про твори літератури, ми говоримо про те, що відбувалося 100 років тому. Але знаєте, таке враження, що ти переживаєш це все саме тепер. І коли ви кажете про колеса історії, якось знаєте, майже фізично ти відчуваєш, що ці колеса накочуються на сучасну Україну. І знову Україна в огні, і знову Україна в око. Опах і знову Україна в тяжкому економічному становищі, і знову не непоєднаність не політичного проводу, який мав би стояти дуже твердо, якщо він український, звичайно, власне. Якщо він український, він може бути лише формально український. Так ми це бачимо як історики, як політологи, як дослідники, скажімо, державного будівництва. Що формально знову ж таки радянська державність була, але що було всередині, що було в личині цієї державності, мабуть, ну, зовсім інші гасла. Знову ж таки, бачимо, що є розірваність, якась така асиметричність розвитку політичної нації з одного боку, а з другого боку бачимо асиметричність взаємин політичної нації і нації як такої українців сьогодні з її проводом політичним. І це таке враження, що ці граблі, на які ми наступаємо вже, мабуть, 28 років поспіль, так у нас немає активної і консолідованої взаємодії влади і громадян, влади і громади, починаючи від Києва, так від центральних органів, починаючи від центральних інституцій. А все починається, мабуть, на місцях, так, в регіонах, в громадах. Починається все на рівні місцевого самоврядування. І кожна, кожна людська спільнота вона має свої хиби і має свої переваги. І оце політичність цих спільнот, політичність громад, вона є в певному сенсі загрожена з національної точки зору, з перспективи і стану національної безпеки нашої держави. Тому що ці загрози не в один день з'являються, і це ми бачимо на прикладі, на жаль, тієї війни, яка триває вже шостий рік поспіль. так? Бачимо відсутність консолідованої позиції не лише у гаранта Конституції, бачимо відсутність розуміння і розуміння мови політики як такої, тому що саме на міжнародних форумах, як мені здається, попередній політичний режим чітко і недвозначно декларував ці питання. І ключовим посилом було те, що ми є загрожені і відбувається окупація української території сьогодні. Ми не почуємо таких посилів. Вони просто е, нівельовані, непотрібні, Вони е, є якісь такі, які е, радше не треба їх використовувати, тому що ми можемо когось образити, так? Це з е, точки зору високої політики, так політики високого рангу. Але маємо ситуацію знову ж таки, яка більшою мірою впливатиме на наше життя і далі. Це е, власне наголошення на тому, що ми є якоюсь країною, яка не відбулася. Країною, яка не має власної тотожності чи ідентичності, і оці наголоси, що нам треба домовитися в сенсі історичної політики, політики пам'яті, політики національних пантеонів і врахувати точку зору наших сусідів, які і навіть 100 років тому не надто були зацікавлені, сказав би я так м'яко в українській державності. Вони показують безхребетність і влади, і політичного проводу як такого. Тому що лише громадянське суспільство, як мені здається, лише волонтерський рух, лише збройні сили нашої держави, вони гідно можуть репрезентувати ті зміни, які потрібні нашій державі на сьогодні. Може репрезентувати і національна освіта, але вона теж загрожена багатьма викликами не лише глобалізації, не лише денаціоналізації української освіти, яка по суті і не стала, мабуть, питому національною і українською в силу багатьох обставин. Так, і останніх реформ, які відбуваються не лише в середній школі, але й у вищій, вищій школі. Так. Бачимо, що проблеми історії України знову ж таки: вони затерті, вони стерті з програм. Є різноманітні пастки, куди потрапляють і керівники вишів, і викладачі університетів, коли якісь курси є необов'язкові, якісь вони вибіркові, якісь ненормативні. так, і... Задаємо собі запитання, а чи є якась країна, яка не вивчає власну історію в повному обсязі. І чи не наслідком оцих деструкційних наслідків, які відбуваються в нашій політиці, в нашому громадянському суспільстві, в нашому повсякденні, є незнання нашої історії, так а незнання історії воно не звільняє від відповідальності, воно лише загострює цю відповідальність, яку ми вже відчули, так і відчули вже ті покоління, які народилися вже в незалежній державі. Мої студенти, студенти моїх колег це діти 20-літнього віку, передусім, які не пам'ятають і, слава Богу, радянського часу, так діти, які мають зовсім інші інтереси і цінності. Це не лише країна смартфонів, так чи країна гаджетів. Це діти, які читають, це студенти, які критично мислять. Звісно, їх є мало, і так мало б бути, тому що є творча меншість, про яку говорив відомий британський історик Тоньбі. Але знову ж таки в нас немає як такої збірного образу відповідальності еліт. Ці еліти у нас десь розмилися по багатьох політичних силах, партіях, громадських організаціях, культурницьких установах. Немає того кістяка, немає того кулака, який би в потрібний момент схаменув владу, як таку, політичний провід і політичний режим, тому що Україна. Знову ж таки, пригадаємо конституцію нашої держави, є демократичною країною, європейською і правовою. Цього нам сьогодні не вистачає, мені здається, оцеї правового поля, європейськості, передусім, і демократичності. Я думаю, що нові покоління, які вже є, які вже поряд з нами, вони будуть цю ситуацію повністю змінювати. І для них не буде стояти питання. Вибору чи не вибору, загравання з сусідом чи його е, слухняне впокорення перед ним про ідентичності, скажімо так. Ми країна, яка має своїх героїв передусім, має свій пантеон національних героїв. І наша країна, її громадяни, повинні вирішити, хто є ці герої і яким чином ми можемо їх досвід використати, і негативний, звісно, і позитивний у своїй новітній історії. А заяви про те, що ми не сформована країна. У нас немає інтелігенції, в нас немає політичної нації як такої, вони виглядають фейком, який дуже жваво використовують проти України на міжнародних конференціях, на міжнародних форумах, зрештою, навіть на арені Організації Об'єднаних Націй, так коли ми бачимо одних політиків державницького штибу, які відстоюють інтереси власної держави, а бачимо також наших політиків знову ж таки високого штибу, які. Не знають, на яку ногу стати. Вони не знають, на яку ногу стати, вони не знають, як себе повести, так, вони можуть розповідати дуже гарні речі про себе особисто. Це все е, розуміється, як приватна особа, як громадянин. Коли ж людина репрезентує, чи є інституцію влади, передусім, а інституції влади в нашій державі сьогодні загрожені, насправді, так, ми бачимо, що. З такою політичною фігурою мало хто буде рахуватися, мало хто буде слухати її загалом. І це те саме, що було 100 років тому, бо був союз пілсудський Петлюра, досить недвозначний в оцінці і істориків, і тогочасних діячів, коли частина нашої держави на якийсь час була врятована від більшовицької навали, то зрештою Галичина була віддана полякам і цього ми, вочевидь, галичани і галицькі українці, не можемо подарувати пам'яті Симона Петлюри. Але і... це питання дискусії, звісно. Але і зараз ми чуємо про Малопольську і терени всходні, і багато-багато чого іншого. Але, пане Вале, я хотіла б ще спитати вас про те. Ось зараз е, є той проект, той сумнозвісний проект, яким власне питання української мови знову е, педалюється, і знову та наша українська мова не така, і знову державна мова стає під знаком питання. Знов такий, скажіть, будь ласка, от з точки зору і ретроспективи, і перспективи, що це для нас буде означати? Чим це нам обернеться? Адже маємо досвід. Я думаю, що це є дуже велика і загроза, і виклик для нашої мови передусім, тому що вона є, вона є серцевиною нашої державності. Вона є свідченням того, що ми вистояли, ми перемогли оце зло. Зло було в у двадцятому, передусім столітті червоним. Так воно було коричневим, якщо говоримо про нацизм, але більшою мірою це було зло комуністичне, більшовицьке. І ідея знову ж таки, зміни законодавства, перегляду певних статей Конституції, закону про мову. Останні події, коли депутати, народні депутати нашої держави в парламенті українському вносять пропозиції про те, що мовою робочою може бути мова російська, так. Чи це не новітні Емські чи Волоївський, Емський указ, Волоївський циркуляр, так? бачимо, що нічого не змінюється насправді. Так? На жаль, історія має властивість повторюватися. І, на жаль, ми не можемо чітко реагувати як громадяни і як еліти на ці виклики, тому що бачимо не надто проукраїнське лоббі в парламенті, у політичних силах. Бачимо навіть, що дуже часто. Діячі культури, які, мова яких є абсолютно не українська, вони толерують. Я тут пригадую діалог, який є, напевно, показовий того знаменитого фільму Кіборги, коли один з героїв каже, так ви толерасти, ви толеруєте. Я думаю, що оцього толерування нам треба позбуватися як державі, передусім. Державі Україна найвищою цінністю є, передусім, закон, але теж великою цінністю. Яка говоритиме про наше майбутнє, це і наша мова, наша культура, наша віра. Ці сфери буття людського вони завжди були загрожені, і вони, на жаль, будуть далі загрожені в нашій державі, тому що маємо цілеспрямовану атаку на українську мову, не лише науковців, деяких яких можна назвати псевдонауковцями, не лише людей, які кажуть, а яка різниця мені, як розмовляти вдома? Чи в побуті, чи в державній службі. Така різниця? І оця, власне, безвідповідальність українських політиків, яка сформульована, мабуть, отаким от дуже негативним слоганом, яка так, вона показує назовні всі проблеми теперішньої влади і показує проблеми, я би сказав, ширше постсовка, який залишився в нашій країні, який конструюється дуже вміло нашим сусідом-агресором і самими нашими людьми. Тому що, якщо говорити про декомунізацію формально, і видимо, вона відбувалася і відбувається, і відбуватиметься, так? Але декомунізація не настала в умах наших людей у багатьох випадках. Це не лише і загалом, скажімо, Україна центральна чи східна, це також і Західна Україна. Так не треба далеко йти. Ми можемо подивитися, яку пресу продають кіоски у Івано-Франківську. Ми можемо почути абсолютно іншу музику, і взагалі є питання, чи потрібна музика у громадському транспорті. Так, за кордоном, ви цього не почуєте. Але диким буде те, що коли ви будете в тому ж самому згадуваному сьогодні сумно вікуповному Парижі, то ви у е, газетних кіосках не надто знайдете видання іншомовні, які б просто е, були більшою мірою про е, інтересах власної країни, аніж про французькі, Так? Тому все залежить і від місцевої влади, також залежить від. Від депутатів, так, яких ми обираємо і на місцевих виборах. І цей рік буде показовий також, мені здається, як політологу. Ми це побачимо. Побачимо зовсім іншу конфігурацію політичних сил, тому що дуже часто, як буває в нашій політиці, в нас відбувається процес перефарбування. Так. І оцей Лис Микита, згаданий Івана Франка, а перед тим Гете, Райнеки Лис. Він все ж таки додасть жару, я би сказав, в українську політичну дійсність, і ми побачимо це навіть у нашому місті, в нашій області, що вже говорити про цілу державу. Але знову ж таки, вказування нам, як ми повинні поступати, що ми повинні робити з власної історії, як ми повинні розмовляти і де ми повинні розмовляти, так? Це всі ті загрози, які складаються в єдиний пазл супроти нашої державності. Тому я думаю, що нам треба бути дуже Дуже свідомими того, що це все може відбуватися малими кроками. Так, це не будуть якісь атаки чи наступи. Це все робиться дуже поволі, але це плинне зло. Це те зло, про яке казав відомий британський соціолог Зимун Бауман, про плинне зло, яке просто входить в наше життя. Воно може бути абсолютно не мати ознаки національності, воно може бути космополітичне, глобалізаційне. Але сьогодні ми бачимо, що те зло, яке суне на нас, це зло має виразну національну ознаку і має релігійну ознаку, так? такого войовничого войовничого православ'я, так, яким ніколи українське православ'я не було. Це зло, яке має ознаку російської окупації, так, українських теренів і анексії Криму знову ж таки. Про це сьогодні дуже мало говориться на міжнародних форумах, на відкритих форумах. Які є співорганізовані українською владою, чомусь стало правилом такого дуже хорошого тону в лапках української влади не згадувати про анексований Крим, не згадувати про події на сході нашої держави. Радше можна говорити про розмежування, про те, що ми віддаємо щось, що все гаразд, і війна закінчилася в голові однієї людини. Насправді, війна не завершилася в голові багатьох мільйонів українців, які. Рідні і близькі, яких лежать в тій землі вже, на жаль. І це є велика проблема. Це вже, мабуть, психічна проблема нашої влади, як такої. Тому що не треба забувати, що влада це є інституція не лише політична, це влада, передусім, здорової психічної нації. І нам треба про це говорити. Треба говорити про те, що влада повинна бути відповідальна, як і повинні бути відповідальні наші громадяни. Тому з одного боку, я би. Підкреслив і загострив на тому, що влада є співвідповідальна перед громадянами, але і громадяни є також відповідальні за той стан речей, в якому ми з вами опинилися. Пане Іване, і ось мені здається так абсолютно на побутовому рівні визнати Я помилився. Визнати, я більше таких помилок робити не буду. Це ж теж надзвичайно важливо. І десь оце визнання, десь оце розуміння цього процесу, всього цього, що відбувається, і своєї вини, і своєї відповідальності. Воно може бути дуже е, серйозним кроком для зміни ситуації. Ось я помилився, але більше я не хочу помилятися. Я не буду робити цієї помилки більше. Ну, мабуть, що так, але чи в нас, зрештою, інші політики, навіть не лише високого рангу, так вони вибачалися коли-небудь чи перепросили за свої вчинки. Ось ми можемо порівняти це з іншими цивілізованими країнами, не лише нашими сусідами, так як і в Європейському Союзі, коли політик лише сказав якусь дурницю, так, чи помилився він відразу, або перепросив, або подав відставку. Він зрезигнував з цієї посади, бо це дуже неприємно і йому, передусім, так його родині, і тим політичним силам, які його делегували. Так, подивімося на американські правибори. Так, ми бачимо, як кожна найменша дрібниця враховується. Батьма таборами політичними республіканцями, демократами, тими політичними інституціями, які підтримують власне статус американської демократії, так і бачимо, що оця система стримувань і противаги дуже дієва. Чомусь в нас вона не витворилася. Так? Цьому теж є пояснення, і науковці можуть говорити про це, мабуть, не лише годинами, а цілими днями і тижнями. Але нам треба ставати поволі дорослими і дорослішати, тому що ця інфантильність, наша наша дитячість в багатьох випадках навіть теперішньої української влади, вона дається взнаки нам. Вона шкодить нам, передусім, і в повсякденному житті, і в діяльності політичних партій, які можна купити, перемалювати, змінити назву. Але нічого ж з того не зміниться, так і знову ж таки, ці всі процеси відбуваються е, і на місцях, не лише у столиці нашої держави. Тому ми бачимо політиків безвідповідальних, політиків, які можуть запізнитися на якісь події, де коли чекають громадські активісти чи громадські організації. Можемо побачити голослівні заяви про те, що буде і як буде збудовано, скажімо так, і в які терміни бачимо, що є безвідповідальність як така. Вона стала нормою політичного життя. На Жаль. І це свідчення відсутності політичної культури, передусім. Тому що Пане, політики професор. повинні репрезентувати ту культуру. Але е на завершення нашої програми я все-таки хочу спитати вас, де і в чому черпати оптимізм? Оптимізм черпати в наших перемогах. Так? Українці це не лише нація пораженська, так? і нація, яка лише плаче. І Може співати сумних пісень. У нас є і пісні, які розповідають про наші подвиги, нашу звитягу. І я відразу хочу сказати, що таким архетипом наших звитяг є українське козацтво, так? Тому що, досліджуючи, власне, ми згадували сьогодні українську літературу ХХ століття. Скоро вийде моя нова книжка про це. Я побачив, що в кожному творі української літератури не такому творі, який би мав сподобатися владі, як такі, так? А в творі людей, які були переслідувані, які сиділи в таборах, яких карали, яких знищували. Оцей архетип козака і козацтва, він присутній завжди. І ми повинні взоруватися на ці перемоги. А перемоги були в 20 столітті: це українські січові стрільці, це Галицька армія, це, зрештою, армія Української Народної Республіки. Так і я думаю, що теперішні сучасні збройні сили України, які вже пройшли. Іспит вогнем, кров'ю, залізом вони відповідають, що вони можуть захистити нас, вони нас бережуть. І навіть коли ми сьогодні розмовляємо про це, пам'ятаємо, що на українській землі відбувається зовсім інше. Так? І дуже часто це забувається і політиками, і викладачами, і журналістами зрештою. Пам'ятаймо про наші перемоги. Україна переможе, Україна буде єдиною і Соборною, але це не буде єдина страна, як нас запевняли так іншою мовою, мовою агресора, це буде україномовна Україна з українськими цінностями, Україна, яка буде шанувати передусім українця. Це був професор Іван Монолатій, член наукового товариства імені Тараса Шевченка. Член товариства просвіта імені Тараса Шевченка. Активна, небайдужа людина. Я дякую професорові Монолатію, Я дякую всім, хто дивився і слухав нас сьогодні. Хочеться щиро вірити, що все те, про що ми говоримо, доходить до сердець українців. Дякую, до побачення. На все добре. Нехай добро і злагода панують у кожній родині.